Христі Вифлеємі сталася новина. Там пречиста чиста Діва Мати породила сина. Як го породила, в пелени сповила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. На весь світ світила, дала людям знати, щоби люди, люди приходили дитятко вітати. А якся жидове про те довідали, за Марію Ісусом маленьким по світу шукали. А Марія мати в лісі ночувала, вогонь розкладала, вогонь розложила, свічку запалила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Пала на коліна, вмилася сльозами. Ой ти, Боже, Боже наймиліший, змилуйся над нами. Ой ти, Боже, Боже наймиліший, змилуйся над нами. Віншую вас щастям, здоров'ям, святим Рождеством! З Ісусом Христом! Від на рік до на рік, від на рік до століть, а від століть скільки Бог допоможе!